Одна з загиблих – це теж працівниця бюджетної установи, дитячий садочок номер 53, Наталя Докторук. Власне, в Миколаєві Докторук десь півроку часу приблизно жили в цивільному шлюбі. Минулого тижня відсвяткували зручно і планували в червні місяці одружитися. Використання службового авто відбулося з грубим порушенням всіх правил, положень, наказів внутрішніх. Миколаїв буде звільнений, він не буде відсторонений, він буде звільнений однозначно з посади директора департаменту.